Добрий день, з вами слово дня. Літо на носі, а отже ми поговоримо про щось дуже приємне, а саме про відпочинок. Відпочивати люблять всі, і поляки не виняток. І саме тому відпочинок польською мовою можна назвати далеко не одним словом. Але зразу стоп! Щоб не наробити собі клопотів, звернемо увагу на два слова, які можуть наробити нам проблем. Отож, «оддихач» і «отпочивач». Справа в тім, що ці два слова «оддихач» і «отпочивач», як ви вже напевно здогадалися, мають зовсім різні значення. «Оддихач» означає «дихати», а «отпочивач» означає «відпочивати». І коли ви, наприклад, приходите до лікаря, а він вам каже «прошу глибоко оддихач», це зовсім не означає, що він вас посилає на глибокий відпочинок. Ні, він просто вас просить глибоко дихати. Які ж польські слова все-таки обіцяють відпочинок і розваги? Вакації – слово, яке просто обожнюють всі школярі і студенти. Ферія – це також канікули, але пов'язані зі святами, найчастіше різдвяними або великодніми. Урлоп – просто відпустка. Вчаси – це організований відпочинок, наприклад, на морі або у горах. Рекреація, що означає активний відпочинок на свіжому повітрі. Є ще й інші, більш розмовні слівця, які окреслюють той блаженний час, коли можна нічого не робити. Такі як «лаба» – вільний від занять час, або «луз» – вільний час. Коротше кажучи, є з чого вибирати. От що б ви вибрали? Що би ще вибрали? Вакації у бабці або в часи на Виспах Канарийських. Є над чим подумати, але недовго, бо już недługо są вакації. Лаба, луз і рекреація. Тримайте ще тепло.